Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Використання технологій, зокрема безпілотних систем, у сучасній війні є вирішальним фактором. Про це написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний у своїй статті щодо сучасного дизайну військових операцій у російсько-українській війні в боротьбі за ініціативу. Безпілотні системи поряд із іншими новітніми видами озброєнь є чи не єдиним інструментом виходу з воєнних дій позиційної форми, які є у часі невигідними для України з цілої низки причин, зазначив головнокомандувач Збройних сил України. Генерал зазначив, що розвиток озброєння та військової техніки, зокрема безпілотних систем, спричинив зміну стратегій та методів військових операцій. Застосування безпілотників різних типів, як відзначає генерал, Дозволяє виконувати різноманітні завдання та підвищує ефективність бойових дій. Він підкреслює, що ці новітні технологічні рішення можуть допомогти у вирішенні ключових проблем, з якими стикаються сили оборони України. Залужний відзначив, що, окрім підвищення ефективності бойових дій, безпілотні та інші новітні технологічні системи здатні вирішити низку ключових проблем у веденні бойових дій Сил оборони України. Вони дадуть можливість збільшити кількість безконтактних бойових дій і, як наслідок, знизити рівень людських втрат. А також знизити ступінь участі традиційних засобів ураження, зокрема, важкої бойової техніки при виконанні бойових завдань, каже залужний. Однак він вважає, що наразі є низка факторів, які безумовно впливають на рішення щодо пошуку нових форм застосування сил оборони. У грудні заступник глави Міноборони, генерал-лейтенант Іван Гаврилюк розповів, що українські військові застосовують близько 70 моделей безпілотників різного призначення. Також Збройні сили України використовують більше 20 різних типів боєприпасів для дронів.